Продовжуємо далі «Файний ранок». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Позбавлення батьківських прав, крайній захід у відносинах між батьками і дитиною. Це найважчі сімейні суперечки в плані доказової бази, а також в емоційного напруження. І саме на цю тему ми вирішили поговорити з юристкою Анною Буднарук. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас! Ну, власне, що можете сказати стосовно актуальності теми позбавлення батьківських прав? Як часто до вас взагалі звертаються з цим питанням? Ну, найперше, варто сказати, що вона, може, актуальна тема і звучить часто. Але, власне, тому що дуже складна в плані доказовому, то це часто і закінчується на рівні консультації, тому що людина, яка ставить про це питання, насправді потім розуміє, що вона не готова до кінця йти в цій справі і доказувати їй свою позицію насправді немає чим. Тому питання звучить часто, але воно так само по собі часто і відпадає. Тим не менше, в адвокатському об'єднанні одна-дві справи на рік супроводжуються в цьому питанні. Все-таки йде супровід і представляються інтереси позивача. Хоча насправді довести дуже складно. Що все-таки означає позбавити батьківських прав? Що це для тих батьків і для дітей? Так, позбавлення батьківських прав означає те, що батьки потім не зможуть скористатися своїми правами на спілкування з дитиною, на виховання її і втратять майнові права також по відношенню до дитини. От оскільки цивільним кодексом встановлено, що батьки і діти – це є перша черга спадкування, то, відповідно, батьки, позбавлені батьківських прав, не будуть спадкувати після своїх дітей. Натомість дитина, щодо якої позбавлено батьківських прав, вона все рівно залишається спадкоємцем тих батьків і буде мати певне майно в такому разі. Крім того, це не позбавляє особу, яку позбавлено батьківських прав, обов'язково утримувати дитину. Тобто, якщо не помиляюся, аліменти, так вони зобов'язані? Так, вони зобов'язані в будь-якому разі сплачувати аліменти. І навіть якщо в судовій справі не ставиться питання про тими особами, хто подав цей позов, не ставиться питання про стягнення аліментів, суд за своєю ініціативою просто зобов'язаний прийняти рішення про те, що будуть стягуватися аліменти. І він зобов'язаний, суд приймає рішення про те, що особа, з якої залишається дитина, повинна відкрити для дитини особистий рахунок в Ощадному банку України, і туди ці кошти будуть накопичуватися, і потім з досягненням певного віку дитина зможе ними скористатися. Тобто так. І крім того, позбавлення батьківських прав, в процесі позбавлення батьківських прав суд також вживає заходів для захисту майна дитини. Тобто, якщо є нерухоме майно чи цінне рухоме майно, транспортні засоби, то суд постановляє рішення про заборону відчуження цього майна і доводить до відома нотаріуса. Нотаріус вносить відповідний запис в реєстр, тобто особа, позбавлена батьківських прав, вже не зможе вчинити дії по управлінню майном дитини, так як би це було, якщо б вони далі вважалися сім'єю. А хто подає заяву про, власне, вже позбавлення батьківських прав? Сімейний кодекс містить вичерпний перелік таких осіб, які можуть подати заяву. Це... А це хто найчастіше виступає заявником? Так, сусіди, можливо, або ж, не знаю, там один з батьків, так? Ні, звісно. З бабусі, можливо, щось не дуже добре дивляться за внуками моїми. Ну, я назву спочатку перелік, а потім ми поговоримо про те, що хто найчастіше може ініціювати це питання. По-перше, це орган опіки і піклування, прокурор може звернутися з такою заявою. Крім того, може звернутися дитина, якій виповнилося 14 років. Крім того, це заклади охорони здоров'я і навчальні заклади, в яких постійно перебуває дитина. І також це особи в сім'ї, яких проживають діти. Це може бути та сама бабуся і дідусь, якщо вони опікуються дітьми і здійснюють піклування. І також опікун піклувальник дитини, якщо опіку піклування було вже раніше встановлено. Тобто в приватній практиці це, як правило, батьки –
той з батьків, з ким проживає дитина. Ну і в випадках якихось таких неблагополучних, коли з'ясовується, встановлюється факт, що дитині, її інтересам, її життю, здоров'ю щось загрожує, то орган опіки і піклування повинен подбати про це, і також і прокурор може подати відповідний позов до суду. Ви згадали про те, що дитина, досягаючи 14-річного віку, має право, так? Бо знаю, що у США діти мають право зателефонувати у соціальну службу, так, звернутися до них і сказати, що там якісь поскаржитися на методи виховання батьків або щось інше. Чи є таке в Україні? Ну, насправді в Україні в різних нормативних актах теж закріплені деякі права дитини. А от, наприклад, в законі про охорону дитинства вказано, що дитина може звернутися до органу опіки і піклування, центру соціальних служб, комісії з прав дитини з повідомленням про те, що щодо неї вчиняється насильство, от, наприклад. Ну, але тут ще питання просто правової освіти населення і тих самих дітей. Вони повинні знати про те, що їхні права можна таким чином захистити і знати, як цю службу знайти і як до неї зателефонувати. Тобто в будь-якому разі це все рівно мусять бути уважними до дитини якісь педагоги в школі, в дитячому садку. Тобто вони мали би подбати про те, що якщо б їм стає відомо про факт якогось насильства над дитиною, то вони повинні вжити заходів для захисту прав дитини. Сімейний кодекс, він закріпив так перелік вичерпний, так, які можуть бути підстави позбавлення батьківських прав. Давайте обговоримо про найпоширеніші. А для початку, напевно, варто їх назвати взагалі. Так. Тобто їх є 6. Він дійсно вичерпний і більше ніяких не може бути. Найперше – це залишення в дитини в пологовому будинку або в закладі охорони здоров'я. І якщо протягом 6 місяців без поважних причин батьки не заявляються туди, не цікавляться, не проявляють інтересу піклування, то вони можуть бути позбавлені батьківських прав. Але знову ж таки не автоматично, а за позовом органу опіки піклування чи там закладу охорони здоров'я, в якому вона перебуває. Далі є підстава така, як ухилення від виконання батьками своїх батьківських обов'язків. Її важко трактувати, вона доволі загальна. Тобто є обов'язки і їх не виконують, їх є багато, а що саме це вже суд встановлює в кожній конкретній справі. У разі, коли батьки є хронічними алкоголіками і наркоманами, так це правильно в сімейному кодексі записано, також можуть бути позбавлені батьківських прав. Якщо вони засуджені за вчинення умисного злочину щодо дитини, вони мають бути позбавлені батьківських прав. Крім того, якщо вони вчиняють насильство щодо дитини, будь-якого плану, чи фізичне, чи психологічне, чи там сексуального характеру, чи економічне. І також, якщо вони якимось чином експлуатують дитину, використовують її працю, тобто залучають її до жебрацтва, чи там навіть її залучають до торгівлі людьми, тобто в такому разі мали би бути позбавлені батьківських прав. А от та підстава, яка є найпоширенішою, так це ухиляння батьків від виконання своїх обов'язків, то вона є доволі широко. От можна навіть почути про те, що не сплачує аліменти, не приходить до дитини, не відвідує дитину, не цікавиться в школі чи там в дитячому садку, можна позбавити батьківських прав. Але суд часто ставить питання про те, що корисно дитина отримує від того, що все-таки того іншого з батьків буде позбавлено батьківських прав. А крім того, суд з'ясовує, чи настільки сильно незмінно є поведінка того з батьків, чи не зможе вона змінитися, чи настільки все невідворотно сталося, що треба позбавити батьківських прав. І в такому разі, якщо той з батьків заперечує в судовому процесі, то є дуже висока ймовірність в тому, що суд все-таки відмовить, тому що навіть Європейський суд з прав людини вказував на те, що сама позиція особи на заперечення може означати те, що все-таки поведінка зміниться і в подальшому буде належно виконувати, ну, чи більш-менш належно виконувати свої обов'язки. Пані Анно, ви згадали про те, що оцей процес судовий, він дуже складний в плані доказової бази, так? Що саме тут складного і як довго може тривати так процес? Судовий процес. Судовий процес.
Судовий процес, ну якщо говорити про всі оскарження, то я зустрічала в практиці, що це 2-3 роки може тривати. А це не забагато часу? Чи загалом це все потрібно вивчити ситуацію? Ну просто так, це 2 роки, ну можливо, так за непонятного для дитини. Так, це дуже багато часу. Це багато часу, але і звичайно, що процесуальним законодавством встановлені коротші строки для вирішення і розгляду таких справ. А з іншого боку, навіть перша інстанція, в місцевий суд, він повинен залучити орган опіки і піклування, який має свої функції, який повинен з'ясувати детально, в яких умовах проживає дитина, що з нею відбувається, як вона ставиться до одного з батьків, до іншого з батьків, як вона ставиться до цієї ситуації, якою мірою вона усвідомлює взагалі це питання, що може бути. І тому ну, десь це треба вивчити детально і ґрунтовно. А крім того, само по собі те, що судді завантажені, суди завантажені, і поки розглянеться в одній інстанції, потім поки по черзі все-таки дійде на розгляд в апеляційну інстанцію і Верховний суд, то це так і займає 2 роки, як правило. А загалом в іноземних країнах як там з цим? В іноземних країнах? Стосовно тобто в інших країнах стосовно суду, скільки там триває суд, тобто судовий процес? Я думаю, що розгляд справи все рівно є тривалим, бо тому що є складним. А взагалі практика така, що не всі країни навіть допускають позбавлення батьківських прав. Тобто є варіанти зупинення, призупинення батьківських прав. На деякий час. На деякий час, так. І потім їх можна відновити, так? Так, належно своєю поведінкою. Крім того, в Україні також передбачено те, що особа позбавлена батьківських прав може подати позов про поновлення цих батьківських прав. Крім того випадку, якщо дитина стала повнолітньою, то це вже буде неможливо. І крім того випадку, якщо дитина була усиновлена, і це усиновлення не визнано незаконним, недійсним і не скасовано, то в такому разі поновлення батьківських прав не відбудеться. А так, то батьки може теж просити суд, наприклад, про побачення з дитиною, про разові чи епізодичні побачення, там періодичні побачення, але суд приймає рішення про можливість їх, якщо це не суперечить інтересам дитини, і в присутності іншої третьої особи, тому що все-таки внаслідок якихось дій особа ця була позбавлена батьківських прав і треба захищати в цьому плані дитину так належним чином. Ну що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви завітали до нас, розказали про тему позбавлення батьківських прав. Я сподіваюся, що ця тема буде менш актуальна для наших тернополян, тому що дійсно потрібно піклуватися про своїх дітей, своє чадо і належним чином виконувати свої обов'язки. Я нагадую, що у нас у гостях була юристка Анна Боднарук. Бажаємо вам гарного дня!